Щодо забезпечення закладів охорони здоров'я засобами індивідуального захисту, я ще раз просив подивитися і детально проаналізувати головні райони державних адміністрацій. Не лише ці 12 закладів нам потрібно аналізувати, нам треба брати всю систему, дивитися кожну лікарню, кожен центр первинної медико-санітарної допомоги і накопичувати відповідні засоби індивідуального захисту. Олег Васильович вже сьогодні сказав стосовно того, що ми зробили. На жаль, шановні колеги, ми десь періодично проходимо різниці ті, які нам ставлять завдання щодо виконання щеплення. У нас сьогодні завдання стоїть понад 9 тисяч. Ми на тому тижні раз дійшли до 7300, понад 300 там, людей. Розірвали різницю, а потім стабільно стоїмо на цифрі понад 5 тисяч, 6 тисяч ми сьогодні робили. І ми проаналізували на штабі Олега Васильовича місті з керівником робіт Дмитром Сергійовичем. Провели в п'ятницю, на мій погляд, серйозну нараду. І на наше переконання глибоке, що нам треба сьогодні активізувати роботу штабів, зустрітися з підприємцями, зустрітися всім, хто має організований колектив і те, що ви поставили задачу, нам це треба виконувати. І ви отримали сьогодні відповідне доручення, воно пішло вже на територію. Ми сьогодні очікуємо заповнення відповідної таблиці. І таблиці, які є, це стосується галузевих напрямів, стосовно того, що кожен на цьому напрямку дуже активно працювати для того, якщо ми хочемо, щоб не було більше спалахів і таке інше.